минулого року на ліжках 75 тисяч тернополян, яких більше 5 тисяч з важкими формами в лікарняні стаціонари, і, на превеликий жаль, 26 переважно молодих людей заплатили своїм життям. Ця трагедія мала бути більш масштабнішою, якби наша область першою державою не взяла на себе відповідальність і на 10 днів швидше запровадила карантинні заходи. Тож мусимо пам'ятати ці уроки і сьогодні робити все, щоб не допустити минулорічної трагедії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я і МОЗ України, ускладнення епідемічної ситуації з можливим оголошенням спалаху грипу прогнозується на кінець листопада і грудень 2010 року. З метою упередження масових захворювань людей та приведення у готовність всіх структур по боротьбі з хворобою видано цілий ряд нормативних державних актів Кабінету міністрів України, Міністерства охорони здоров'я, а також цілий пакет розпорядчих документів на рівні області. Зокрема, два доручення голови обласної державної адміністрації 130 і 148 від 8 жовтня і 8 листопада, є рішення надзвичайної протиепідемічної комісії від 14 жовтня, цілий ряд документів головного управління охорони здоров'я обласної СЕС проведено колеги, прийнято відповідні рішення. Яка на сьогоднішній день ситуація в області? Захворювання на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції реєструються на рівні сезонної, що не перевищує епідемічний поріг. За жовтень, порівняно з жовтнем минулого року,